Вітаю, на календарі субота, 3 лютого. Інформаційна картина дня очима моїх колег вже готова до вашої уваги. В студії працює Євгеній Пасічник. Вечір добрий. Далі про таке. Процес об'єднання, децентралізація в дії. Засідання юстиції, про діяльність галузі говорили в обласному центрі. Юристи-початківці, всеукраїнська правнича зимова школа. Рятувати життя, родина Андріани Готри благає про допомогу. Арсен Мірзоян на Закарпатті, про музику, виступи та враження від обласного центру. Міністерство інфраструктури виділить понад 58 тисяч євро на європейську сертифікацію Ужгородського аеродрому. Сертифікацію буде проводити Європейське агентство з безпеки польотів. А відсутність – головна причина, через яку неможливо відновити повноцінну роботу міжнародного аеропорту Ужгород, повідомляє Геннадій Москаль. Як відомо, Ужгородський аеропорт – єдиний в Україні, який для зльоту і приземлення літаків використовує повітряний простір сусідньої держави, яка є членом Євросоюзу. На сьогодні аеропорт працює в обмеженому режимі без диспетчерського супроводу. Європейська агенція категорично відмовилася надати дозвіл словацьким провайдерам обслуговувати Ужгородський аеропорт до сертифікації «Украероруху» або його підрозділу, що працює в Ужгороді, на відповідність вимог Євросоюзу. В Ужгороді в результаті проведення в системі ProZorro конкурентних процедур зекономлено більше 19 мільйонів гривень. На електронних площадках зареєстровано 57 розпорядників бюджетних коштів Ужгородської міської ради. В тому числі головні розпорядники коштів – комунальні заклади, установи та підприємства Ужгородської міської ради. В минулому році ними було проведено 1144 закупівель товарів, робіт і послуг за бюджетні кошти та кошти підприємств на загальну суму 441 мільйон 157 тисяч 527 гривень. Із них конкурентними процедурами проведено 392 закупівлі на загальну суму 256 мільйонів 719 тисяч 778 гривень. Закарпатські митники взяли участь в круглому столі на тему «Особливості експлуатації транспортних засобів на іноземній реєстрації». Це питання ми можемо вирішити тільки на законодавчому рівні. Іншого вирішення не існує. Ми обмежені законом і ми його застосовуємо. Кількість автомобілів збільшується, соціальна напруга зростає і це зачіпає інтереси національної безпеки. Тому нам потрібно спілкуватися і налагоджувати діалог, шукати вихід із ситуації в правовому полі. Є стаття 380 і 381 Митного кодексу України. Одна регулює тимчасове ввезення, інша – транзит. Відповідно, є визначені терміни. Тимчасове ввезення – 1 рік, і транзит – 5 та 10 днів. Якщо ці терміни порушені, то це є порушення митних правил. Підкреслив Микола Ясевич, виконуючий обов'язки заступника начальника Закарпатської митниці ДФС. Ну і далі інформація про ще одну важливу подію, яку я та мої колеги не змогли залишити поза увагою у випуску 3 лютого. На Закарпатті оголошено штормове попередження, сильні, місцями дуже сильні опади у вигляді дощу. Станом на 17-ту годину незначні підтоплення в Віршавському районі, а саме у селі Сільце та Кам'янське. Ймовірна причина – захаращені канави, які не пропускають воду. Наші журналісти будуть відслідковувати ситуацію у області і повідомляти в наступних випусках новин. Нагадаю, одна з причин грудневого паводку – невпорядковані канави та засмічені стічні системи. Процес об'єднання територіальних громад в Хуйському районі триває. Відповідна комісія наразі працює. Там сподіваються, що у 2018 році в цьому напрямку таки стане результативним. До слова, розглядають у районі 6 об'єднаних територіальних громад, що відповідатимуть всім вимогам і принципам, передбаченим законом децентралізації. Тему продовжить моя колега Вікторія Василинець. Іза виступила так званим ініціатором об'єднання громад, надіслала запрошення на створення громади з центром візі у Нанково, Кошелево та Липчу. Були обговорення і в Нанкові, і в Кошельові, і Липше. Липше відказалась, бо якби вона хотіла свій в себе об'єднати. Нанково на даний час сказало ні, дані ні, Кошельово сказало да. Ізянський сільський голова додає, громадське обговорення в Кошелеві продовжить, адже думку кожному потрібно почути, тим більше, що старше покоління там має певні сумніви. У нас було якби об'єднання з Кошельовим в колгозі. Колгоз був і Мічурин, то разом було Кошельова і Єза. І ці ще старі люди, які там працювали в колгозі, вони всі кажуть, ми досить ми працювали на Єзу, а ми тепер працювати не будемо. Але більш молоді люди, вони більш розуміються. Об'єднавшись, громади будуть мати рівні права, скеровані на власний розвиток. Однак центром повинна бути економічно спроможна громада. В Єзі більш-менш є свій бюджет, досить непоганий, один з найбільших в районі.
для співфінансування будь-яких проєктів. І тоді з тобою люди хочуть говорити. Якщо маєш співфінансування, якщо маєш депутатський корпус нормальний, який розуміється, ну, що як робити, тоді легко робити. Щодо об'єднання із Схустом є певні нюанси. Скільки я вже 2 роки тут, до Схуста до нас не було ніяких ініціатив, нічого. Ніхто нам навіть не писав, то десь сказали, що десь було, але то може до мене. За 2 роки до мене ніяких ні письма не було від міського голови, нічого не було. Ми надіємося, що 2018 рік буде досить результативним у напрямку утворення об'єднаних територіальних громад. У нас є комісія, у нас є визначений рішенням сесії голова комісії із опрацювання, яким чином і в якій частині території утворювати об'єднані територіальні громади. Оця комісія засідає, і вони починають визначати ті пріоритетні напрямки із центрами утворення об'єднаних територіальних громад. У Хустському районі загалом йдеться поки що про 6 об'єднаних територіальних громад. Крім того, Хуст також розглядає питання про об'єднання з центром у себе. Район може 6 об'єднаних територіальних громад утворити по певним принципам, не відходячи від порядку, який був затверджений постановою Кабінету міністрів і пропозицій Міністерства регіонального розвитку. Чому? Тому що перший принцип там є екстерриторіальність. Друге – це процес поступової передачі управління. Третє – це є фінансова незалежність. І четверте – це утворення відповідних меж тої чи іншої територіальної громади. Звичайно, для впровадження децентралізації, як і будь-якої іншої реформи в Україні, потрібен час. Поки що громади мають можливість об'єднуватися добровільно, та вже в наступному році терміну добровільне об'єднання може і не бути. Кожний населений пункт бачить, що саме у його селові повинен бути центр, бо це є стратегічне село. Ну, але є прописані і обов'язкові умови при визначенні тих чи інших критеріїв, де може бути центр тої чи іншої територіальної громади. Наразі лишається чекати кінцевого результату концепції реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади. Тячівською місцевою прокуратурою скеровано до суду 3 обвинувальні акти щодо депутатів місцевих рад, які, будучи суб'єктами декларування, повинні були відповідно до закону подати щорічну декларацію особи, вповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, будучи депутатами сільських чи селищних рад Тячівського району. Їм загрожує покарання у вигляді штрафу від 42 тисяч 500 гривень до 51 тисячі гривень або громадські роботи від 150 до 240 годин або позбавлення волі до 2 років із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю до 3 років. На Великобрезнянщині скасували незаконний договір про закупівлі продуктів харчування. Закупівля мала відбуватися за державні кошти в сумі 661 тисячі гривень. Начальник Великобрезнянського відділу Ужгородської місцевої прокуратури повідомив, що за результатами розгляду суду задовільнив позовні вимоги прокурора в повному обсязі. Наразі судове рішення ще не набрало законної сили. Підставою для звернення прокурора до суду стало порушення статті 2 Закону України про публічні закупівлі, відповідно до яких замовник не має права ділити предмет закупівлі на частини з метою уникнення проведення процедури відкритих торгів без застосування вимог закону. Тобто укладення договору купівлі-продажу товарів на суму більше 200 тисяч гривень повинна передувати процедура закупівель. У ЧОПі група осіб на чолі з начальником обертового депо «Укрзалізниці» розкрадали диспаливо. Зокрема, під час реалізації 10 тисяч літрів вкраденого пального викрито одного з керівників злочинної групи. Вони займалися розкраданням диспалива підприємства та його подальшим продажем на території області. Вони підозрюються у організації систематичного привласнення майна підприємства, зокрема, паливно-мастильних матеріалів. Для прикриття вказаної злочинної діяльності начальник обертового депо ЧОП залучив і окремих працівників числа правоохоронців, які на даний час встановлюються. Їм загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. В Ужгороді підбили підсумки роботи територіального управління юстиції. Галузь реформували, відтак минулий рік був насичений різноманітними проектами. Скільки справ перемогли адвокати безоплатної правової допомоги, скільки людей скористалися послугою «Шлюб за добу», чи то я маю право, розкаже Мар'яна Мартин.
Більше як 3000 свідоцтв про народження безпосередньо у пологових будинках. 223 пари одружилися за пришвидшеною процедурою шлюб за добу. Такі результати роботи реформованої юстиції області за 2017 рік. І це не єдині новинки в роботі. СМС-маяк – ще одна новинка, що була запроваджена. Зокрема, дає бачити громадянам інформацію про їхнє майно. І в разі будь-яких неправомірних дій з боку зловмисників жителі отримують СМС, що дає можливість вчасно попередити про злочин. Розказали і про проект «Маю право». План заходів щодо проєкту «Я маю право» передбачає, як в минулому році ми більше уваги приділяли захисту прав власності, надання роз'яснень цього напрямку, а також обмеження корупції у органах державної влади, охорони здоров'я і в закладах освіти, то перший квартал 2018 року у нас буде присвячений це забезпеченню виконання судового рішення, роз'яснення щодо аліментних платежів. Підводячи підсумки у питанні надання безоплатної правової допомоги, зазначили, протягом минулого року адвокатам видано майже 3000 доручень. Вдалось домогтись успіхів у низці кримінальних справ. Ми працювали в минулому році із 69 адвокатами, які працюють у нас за контрактом. В цьому році до нашої системи долучилося ще 37 адвокатів. Це теж свідчить те, що нам довіряють і більше адвокатів. І це свідчить про те, що ми сподіваємося на більшу якість. Органами юстиції стягнено до бюджету виконавчого збору на суму 10 мільйонів гривень. Виконано рішень на суму понад 194 мільйони. А державні нотаріуси надали на 45% більше послуг, ніж у 2016 році. Стягнуто в користь громадян з недобросовісних роботодавців заборгованості з виплати заробітної плати на суму 919 тисяч. Повернуто в дохід державної та комунальної власності земельних ділянок на суму 177 тисяч. Протягом 2017 року органи ДВС Закарпатської області на потреби військових формувань, правоохоронних та державних органів було безплатно передано 12 транспортних засобів. Протягом 2017 року державними виконавцями було забезпечено стягнення 35 мільйонів гривень аліментів на утримання більше як 18 тисяч дітей. А на завершення представники юстиції розповіли, цьогоріч пріоритетними напрямками у роботі посилення правових можливостей громад, а також підвищення надання послуг безоплатної правової допомоги. А для тих, хто потребує такого роду допомогу, просять звертатися до місцевих центрів чи бюро правової допомоги. Або ж за телефоном 0800 213 103. На Міжгірщині розпочала роботу 8-ма всеукраїнська зимова правнича школа. Протягом 6 днів молоді юристи навчаються, проводять майстер-класи, а головне – спілкуватись та обмінюватися досвідом. Більше про те, чого навчаються юристи-початківці – наш наступний матеріал. Більше півсотні молодих юристів з усіх куточків України з'їхалися, аби взяти участь у 8-й всеукраїнській зимовій правничій школі. Серед учасників – як студенти факультетів, так і вже практикуючі юристи. Приїхав сюди, щоб поєднати відпочинок з навчанням. Це по-перше, а по-друге, тому що хочеться якихось нових знайомств, нових вражень, новий досвід. Багато досвідчених людей, а в них є завжди чому навчитися. Протягом 6 днів юристи-початківці будуть брати участь у різноманітних майстер-класах, тренуватися у написанні процесуальних документів, обмінюватися досвідом. Проект включає в себе декілька моментів. Перш за все, це тренінги із особистого розвитку, тімбілдинг, тайм-менеджмент, формування своїх проєктів, втілення цих проєктів. А разом з тим практично орієнтовані для юристів. Тобто тренінги від діючих адвокатів, як правильно готувати ту чи інший документ, які, можливо, підводні течії і камні шукати в справах. З нами будуть працювати як адвокати, так і судді, так і працівники регіонального управління юстиції. Студентам розповіли про заходи, які проводили у 2017-му, також повідомили, які напрямки будуть пріоритетними у 2018-му. Ознайомили молодих юристів з проектами, які вже вдалося реалізувати на Закарпатті. Ми проінформували, крім тих напрямків роботи, які передбачені відповідними завданнями нормативно-правовими актами, ми проінформували абсолютно про всі пілотні проекти, які реалізовуються в Закарпатті, чим Закарпаття відрізняється від інших регіонів. Це і шлюб за добу, це і свідоцтво про вручення свідоцтва про народження в пологових будинках, це визначення місця проживання дитини.
Директор регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Закарпатській області розповів присутнім про діяльність цієї системи на Закарпатті. Ознайомив із основними показниками роботи центру за 2017 рік. Також зазначив, що з кожним роком до фахівців звертається усе більше краян. Молодих юристів я ознайомив із системою безоплатної правової допомоги в нашій державі, в тому числі із роботою її в Закарпатській області. У нас є місцеві центри, є 13 бюро по всій області, є єдиний телефонний номер по всій системі безоплатної правової допомоги, безкоштовний. За словами спікерів, пріоритетами роботи у 2018-му буде посилення правових можливостей громад, підвищення якості надання безоплатної правової допомоги та покращення правової свідомості громадян через інформування, правопросвітницькі заходи та завдяки реалізації правопросвітницького проекту «Я маю право». На Закарпатті на одержанні 400 доларів хабара затримано головного державного інспектора по ліцензуванню Державної архітектурно-будівельної інспекції в області. Зокрема, зафіксовано факт вимагання неправомірної вигоди у розмірі 500 доларів США. Посадовець ДАБІ вимагав зазначену суму коштів за позитивний висновок під час проведення перевірки суб'єкта господарювання та непритягнення керівника приватного підприємства до відповідальності. Грошові кошти вилучено, тривають першочергові слідчі дії. Йому загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі з трирічним позбавленням права обіймати певні посади та конфіскація майна. До 8 років в'язниці загрожує чоловіку, котрий стріляв в юнаків в Ужгороді. Прокуратурою скеровано до суду обвинувальний акт у кримінальному провадженні. В ході досудового розслідування встановлено, що у січні поточного року мешканець Ужгородщини, перебуваючи на терасі магазину «Кафе» по вулиці Капушанській, з хуліганських спонукань спровокував конфлікт. Внаслідок стрілянини один з постраждалих одержав тяжкі, а інший – середньої тяжкості тілесні ушкодження. За санкціями статей зловмиснику загрожує до 8 років позбавлення волі. В Ужгороді виявлено 80 випадків захворювання на кір, як інформує відділ охорони здоров'я Ужгородської міської ради. 98% ужгородців, що захворіли, не щеплені. Поширення захворюваності відбувається переважно серед дітей та дорослих ромської національності. 49 осіб або 61% від загальної кількості. Найбільше хворих серед дітей віком від 1 до 4 років – 35%. Дітей до 1 року – 16, віком до 10 років – майже 14. Загалом, спочатку епідускладнення з листопада 2017 року в Ужгороді зареєстровано 106 випадків захворювань. Ще в одному місті Закарпаття ввели карантин, на цей раз у Хусті. Таке рішення прийняли 2 лютого на засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Вимушені канікули розпочинаються з 5 і триватимуть до 16 лютого. За попередніми даними, кількість відсутніх дітей у ДНЗ становить 27%, у школах – 15-17. Діти пішли на вимушені канікули до 16 лютого. Андріана Готра, дівчина з Великоберезнянщини, вже протягом 10 років лікується від хвороби нирок. Діагноз страшний, а вихід тільки один – пересадка. В Україні таку операцію зробити їй не можуть, оскільки рідного донора немає. Врятувати можуть тільки закордонні лікарі, проте ціна порятунку життя там захмарна. Тому доводиться просити про допомогу всіх небайдужих. Олександра Балох далі з деталями. Діагноз Андріани Готри – аномалія розвитку, вроджена гіпоплазія правої нирки, хронічний пієлонефрит лівої нирки. Виявили хворобу у дівчини 10 років тому. Мама Андріани каже, тоді шансів на життя майже не давали. Вона почала попухла дуже-дуже, і давлення дуже великою було, 120 було. Єдин процент життя давали. Сама дівчина каже, саме тоді їй призначили курс гемодіалізу. І вже протягом 10 років саме таким методом пані Андріані очищують кров. За тільки року вже не можу тяжко ходити, бо я о 5 ранку встаю, о 2:30 приходжу з діаліза. Я почти цілий день. Ну, приходжу з діаліза, я вже не чи тим більше ногу мав поламану, ледве йду. Протягом року я лежала лише в лікарні, бо ногу поламав, тому що щитовідку мені вдаляли, то не мала, ну як, далеко се добирати. Дівчина зізнається, процедура гемодіалізу і справді непроста, складно як фізично, так і психологічно. 3 рази в неділю я йду, 4 години у нас процедура, очищають кров, колять, от, дивіться, вена і артерія, от колять, фістулу вшили, щоб не лопали вени. От вони кров, протягом 4 годин фільтрують кров. Потім в кінці діалізу препарати в воді якісь там, воно ж вимиває все.
І добре, і недобре. Єдиний варіант порятунку дівчини – пересадка нирки. В Україні ж таку операцію роблять тільки у випадку рідного донора. І така можливість була. Віддати свою нирку дівчині мав її батько. Однак рік тому чоловік помер. Зараз же у пані Андріани тільки один вихід – пересадка за кордоном. Вона вже спілкувалася з медиками з Білорусі, і там їй назвали захмарну суму за лікування. В Білорусі вартість тойлем суто вартість і консультації виходить 65 400. 60 тисяч операція, сама пересадка, а 5 400 консультацій. Сім'я дівчини не має таких грошей, тому просять допомоги в усіх небайдужих. Яна людина не зробить ніч, а много поможе і кулько життя людям спаси. Молода, хотіла би се жити. У нас не є змоги, бо бачите самі, не є змоги нічого продати, нічого, щоб таку суму назбирати, бо дуже багато, то невероятно назбирати. Ну, хто не байдужий, будь ласка, допоможіть. Реквізити банківської картки Андріани Готри та номер її телефона ви зараз бачите на екрані. Про перспективи розвитку бізнесу, можливості ринків на сьогоднішній день, міжнародну співпрацю, динаміку розвитку, розкаже Світлана Комлєва далі. Щоб придбати меблі, з масиву їхати до європейських країн вже не обов'язково. У Мукачеві запрацював магазин «Мобелюкс», де українському покупцю пропонують широкий вибір меблів з натурального дерева. В Україні їздимо по Європі, бачимо, що дійсно, звичайно, в Україні є асортимент, але трохи іншого напрямку. І дивимося час від часу на виставках, що наші люди, наш народ, українські покупці почали задивлятися на такий стиль. І от була така ідея, чому б ні, чому б не спробувати в Україні представити такий дизайн, які люди, наші українці, шукають десь за кордоном. І, звичайно, що це складає труднощі для того ж імпорту сюди. Австрійський дизайн та європейська якість – те, на що роблять ставку власники магазину «Родина Камерер». 90% меблів у нас представлені в чистому масиві з дерева. Це вітальні, спальні, їдальні. Але на майбутнє плануємо розширити асортимент і працювати і в інших напрямках. Незмінним залишається одне – європейська якість. За словами власників, кожен покупець може також замовити меблі із врахуванням власних побажань та пропозицій. Він меценіль, ми вже навіть вибрали собі. І стол, і стулья, отличне качество. Дуже приємно, що такі ідеї заходять уже до нас в Україну. Це нові віяння, нові бачення, нові тенденції. Ми показуємо людям новий формат, щось нове, чого ще не було. Сподіваємося, нашим клієнтам все буде до вподоби, будемо раді порадити їм, допомогти у всьому, в дизайні, в підборі. Власники магазину співпрацюють з підприємствами-виробниками зі Східної Європи. Усі меблі сучасні, якісні та, головне, екологічно чисті. В конструкції, в моделі не використовується жодного ДСП, не використовується жодного покриття хімічного, яке є шкідливе для здоров'я. Для покриття, як можете бачити на меблях, використовується тільки натуральна олія, яка є абсолютно не шкідливою. Власники магазину переконані, український покупець оцінить європейську якість та новий для Закарпаття стиль та дизайн. В Ужгородському прес-клубі відбулася конференція відомого українського співака Арсена Мірзояна з нагоди всеукраїнського туру. Він поділився думками про творчість і не тільки. Співак розповів про свої враження від Закарпаття. На зустрічі були і мої колеги, які про все розкажуть докладніше вже в наступному сюжеті. Ужгород для українського співака Арсена Мірзояна став 12-тим містом, куди артист приїхав з концертною програмою в рамках всеукраїнського туру. Співак здебільшого відвідує міста Центральної та Західної України, оскільки там україномовна пісня більш поширена серед населення. Так склалося, що україномовний продукт, він якось не так швидко шириться на схід. Але все рівно, то ми можемо ризикнути в західному регіоні, наприклад. А організатор теж намагається якось, це його хліб, і так само організатори концертні виборюють собі артистів, набираючи, скажімо, свою таку упряжку.
Зрештою, війна на Сході, а з нею соціально-економічний стан в країні дуже відображаються на українському шоу-бізнесі. Про це співак може з впевненістю говорити як за себе, так і за інших колег по творчому цеху. За останні роки вітчизняна естрада намагається йти в ногу з потребами суспільства, однак нерідко вони можуть йти навіть хибним шляхом, каже співак. Раніше українська культура, українська мова, українська пісня була популярною, модною. Це така лепта її вносили на музичні фестивалі. Так і склалося, що за часів музичних фестивалів ті, хто лишилися, лишилися рок-гурти. І якщо звернути увагу, як наслідок, ти бачиш, що тільки рок-гурти і співають українською мовою. Важливою справою для зірок шоу-бізнесу стала волонтерська допомога. Тут співак також намагається не пасти з задніх. По можливості команда забезпечує військових на передовій необхідним спорядженням. Часто приїжджають на схід, звичайно ж, не з пустими руками. Кожного разу на Новий рік готується олів'є. Цього року приготували 3 тонни олів'є, відвезли бійцям. Співак каже, цього року планує все ж таки покорити східні регіони країни, популяризувати саме україномовну музику та довести її якість. Такою була остання звістка у випуску суботи, а вже завтра моя колега Вікторія Росол у підсумковій програмі «7 днів» о 20.20 розкаже про таке. 9 муніципальних мільйонів. Звідки і за що? Громадськість вимагає відповіді. Пити чи не пити? Прозорість води та мільйони водоканалів. Французьке виробництво, робочі місця та закарпатські традиції. Закинуті бази. Колишня туристична слава чекає на відродження. Ці та інші новини можна знайти на нашому офіційному сайті та на сторінках в соціальних мережах. А я ж дякую вам за увагу. В студії працював Євгеній Пасічник. Зустрінемось на цьому ж телеканалі вже незабаром. Бувайте!